Друга Країна святих, розділ перший У великій Солончаковій пустелі. У центральній частині великого північноамериканського материка лежить безводна й страхітлива пустеля, яка протягом багатьох років стояла перешкодою на шляху цивілізації. Від Вади до Небраски і від річки Єлоустон на півночі до Колорадо на півдні простеляється країна самотності й тиші. Але природа не завжди одноманітна в цій похмурій місцевості. Там є й високі гори, вкриті шапками снігу, і темні сумовиті долини, є й швидкоплинні річки мчать скелястими каньйонами і безмежні рівнини, взимку білі від снігу, а влітку сірі від солончакового пилу, та на всьому лежить печать неродючості, непривітності й убоства. В цій країні без надії немає людей. Вряди годи в пошуках нових місць для полювання її перетинають з грайки індіанців з племені повні або чорноногих, але навіть найсміливіші відчайдухи прагнуть чимшвидше покинути ці страхітливі рівнини і повернутися в свої прерії. Там у чагорниках никають койоти, іноді в повітрі важко пролопотить крилами каня, а улоговиною. Незграбно пройде вайлуватий сірий ведмідь, вперто шукаючи харч серед скель. Оце й усі мешканці цієї дикої місцевості. Мабуть, в усьому світі немає безрадіснішої картини, ніж та, що відкривається з північного схилу С'єра-Бланко. Навколо, скільки сягає око, розлягається безмежна плоска рівнина. Поцяткована плямами солончаків, де не де на ній темніють острівці низкорослих кущів, чапарелю, а ген-ген край обрію тягнеться довге пасмо гір з гострими вершинами, вкритими снігом. На цьому величезному просторі непомітно ознак ні життя, ні слідів присутності чогось живого. В сталево синьому небі. Не видно птахів, на похмурій сірій землі все непорушно і все тоне в цілковитому безгомінні. І скільки не дослухатись в отій величезній пустелі не почуєш ні звуку, навіть натяку на нього там панує тиша, всеосяжна і гнітюча тиша. Вище було сказано, що на всій рівнині немає навіть сліду присутності чогось живого. Навряд чи це так той, хто подивиться з височини Свіра Бланко, побачить путівець, який в юниці через пустелю і зникає в безмежній далечі. Пораний колесами, стоптаний ногами численних шукачів пригод. То там-то сям обабіч путівця вирізняються на тлі сірого солончакового пилу і, виблискуючи проти сонця, валяються якісь білі предмети. Підійдіть ближче і придивіться уважніше це кістки, одні великі, товсті, інші дрібніші і тонші, перші бичачі, другі людські. По розкиданих останках тих, хто загинув на його узбіччях, цей страшний караванний шлях можна простежити на протязі півтори тисячі миль. Саме таку картину побачив перед собою 4 травня 1847 року самотній подорожній. Чоловік цей з вигляду міг би зійти за духа або демона пустелі. Сторонньому спостерігачу було важко сказати, скільки незнайомцеві років, під сорок чи під шістдесят. Коричнева, схожа на пергамент шкіра, щільно облягала випнуті кістки його худого, виснаженого обличчя, довге каштанове волосся й борода були рясно побиті свиною, глибоко запалі очі неприродно блищали. А рука, що стискала рушницю, була не більш м'ясиста, ніж у скелета. Щоб стояти на ногах, він спирався на свою зброю, хоч високий зріст і масивний кістяк вселяли думку про міцний і здоровий організм. Та кисляве обличчя й одяг, що висів мішком на його висохлому тілі, красномовно говорили, чому він має такий старечий. І немічний вигляд. Чоловік умирав, умирав від голоду й спраги. З останніх сил він спустився в Ологовину, потім подолав протилежний невеличкий схил у марній надії побачити хоч які-небудь ознаки того, що поблизу є вода. Тепер перед його очима розстелялася. Соляна рівнина і далеке пасмо диких гір, та ніде він не побачив ні деревця, ні кущика, які могли б засвідчити присутність вологи. Увесь цей безкрайній простір не приніс і проблиску надії. Безтямним розгубленим поглядом чоловік подивився на північ, схід і захід і зрозумів, що його блуканням настає кінець. І що отут, на голій скелі, він зустріне свою смерть. Чи не все одно тут, чи років через двадцять, у поховій постелі? пробормотів він, сідаючи в затишку під глуном. Але перш ніж сісти, чоловік поклав на землю непотрібну вже рушницю і великий клумак, загорнутий у сіру шаль якого він ніс, закинувши за праве плече. Клумак, очевидно, був для нього заважкий, бо, опускаючи його, чоловік хоч і не дуже, але вдарив ним об землю. Тії ж митті із сірого клумака почувся жалібний скрик. І з-під шалі виткнулося спочатку маленьке злякане личко з блискучими карими очима, а потім два маленькі кулачки, у ластовинячку й ямочках. Ти міцно вдарив мене? докірливо мовив дитячий голос. Хіба? Винувато відгукнувся чоловік. Я не хотів. Він розгорнув сіру шаль, вивільнивши з неї маленьку дівчинку, років п'яти, на якій були. Гарненькі черевички й охайне рожеве платтячко з лянним фартушком. Все це свідчило про те, що її одягала мати. Личко в дитини було бліде, зморене, але міцні ручки й ніжки показували, що вона зазнала менш злигоднів, ніж її супутник. Дуже болить. Занепокоївся він, бо дитина не переставала терти потилицю, запустивши пальчики в сплутані золоті кучері. Поцілуй, щоб не боліло, серйозно сказала дівчинка, показуючи на потилицю. Мама так завжди робить, а ти мама? Мама, пішла, мабуть, ти скоро її побачиш. Пішла? перепитала дитина. А чому вона не сказала до побачення? Вона завжди казала до побачення, коли йшла до тітки пити чай, а тепер її немає аж три дні. Ой, пити хочеться, правда? А пити чиїсти що небудь є? Ні, сонечко, немає. Потерпи ще трохи, і тоді тобі буде добре. Прихилися до мене голівкою, ось так. Зараз ти почуватимешся краще. Важко говорити, коли губи, як ремінь, але, мабуть, треба сказати тобі все як є. Що це в тебе? Дивись, які гарні, які чудові. зраділо вигукнула дівчинка, простягаючи в руках два маленькі шматочка слюди. Коли ми повернемося додому. Я дам їх, братику, Бобу. скоро ти побачиш набагато кращі речі, переконано мовив чоловік. Почекай на лишень трохи, ось що я хотів тобі сказати. Ти пам'ятаєш, коли ми пішли від річки? Ага, пам'ятаю. Ну, розумієш, ми думали, що швидко дійдемо до іншої річки, але щось нас Підвело, чи то компас, чи то карта, чи ще щось, але річки ми не знайшли. Вода в нас кінчилася. Є тільки крапелька для таких, як ти, і. І тобі нічим було вмитися. Серйозним тоном перебила його дівчинка, дивлячись на його брудне обличчя. Нічим. Та й пити було нічого. Першим помер містер Бендер, потім Діанен Піт, потім місіс Мак Грегор, потім Джоні Холмс, а вже потім сонечко. То я мама. Мама, померла теж? вигукнула дівчинка, сховавши обличчя у фартушок, і гірко заплакала. Так. Вони всі померли. Крім нас із тобою. Потім я подумав, що, може, пощастить знайти воду в цій стороні, взяв тебе на плечі, і ми поволоклися разом. Та щось непомітно, щоб справи пішли на краще, і шансів на порятунок у нас страшенно мало. І ми також помремо? спитала дитина, стримуючи ридання й піднімаючи заплакане обличчя. Мабуть, так воно й буде. Чому ж ти мені раніше не сказав? спитала дівчинка і весело засміялась. Ти мене так налякав. Ну, а, а коли ми помремо, то знову будемо з мамою. Так, ти будеш з мамою, люба моя. Ти теж. Я скажу їй, який ти був дуже, дуже добрий до мене. От побачиш, вона зустріне нас у дверях на небо з великим дзбаном води і купою гречаників. Вони будуть гарячі і підсмажені з обох боків. Ми з Бобом так їх любимо. А довго ще чекати, поки ми помремо. Не знаю. Мабуть, недовго. Чоловік невідривно дивився. На північний край обрію. Там, на блакитному склепінні небес, з'явилися три маленьких цяточки, які швидко наближалися, збільшуючись з кожною секундою. Цяточки незабаром перетворились на трьох великих коричневих птахів вони покружляли над головами подорожніх. І сіли на скелю трохи вище них. Це були конюки, стерв'ятники західних просторів. Їхня поява віщувала смерть. Півники, курочки. радісно вигукнула дівчинка, показуючи на лиховісних птахів і ляскаючи в долоні, щоб сполохати їх. Скажи це місце створив Бог?» А вже ж він, відповів чоловік, трохи здивований цим несподіваним запитанням. Бог створив Ілінойс, Бог створив Міссурі, вела далі дівчинка, а це місце створив, мабуть, хтось інший. Воно зроблено не так добре. немає ні води, ні дерев. Може, прокажемо. Молитву? невпевнено спитав чоловік. Але ж ми ще не лягаємо спати? сказала дівчинка. Це не має значення. Правда, так ми раніше не робили, але бог не образиться от побачиш. Прокажи ті молитви, які ти проказувала щовечора у фургоні, коли ми їхали по рівнині. А чому ти сам не проказуєш молитви? Здивувалася дівчинка, я їх забув, відповів чоловік і ні разу не молився, відколи зріст мій зробився таким, як половина довжини оцієї цієї рушниці. Та почати ніколи не пізно. Ти проказуй молитви, а я стоятиму поряд і повторюватиму слідом за тобою. Тоді тобі треба стати на коліна. І, і мені теж, сказала дівчинка, стелячи на землі шаль. Підніми руки отак. Від цього тобі буде добре. Це було дивне видовище, але ніхто, крім стерв'ятника, його не бачив. На простеленій шалі стояли поряд навколішках двоє подорожніх, дитя. Яке лепетало молитву і відчайдушний, загартований життям шукач пригод. Повновидне личко дівчинки і виснажене кістляве обличчя чоловіка були побожно підняті до безхмарного неба, і два голоси один тоненький і чистий, другий низький і хриплий, сплелися в щирому благанні. Про милосердя і прощення, зверненому до грізної істоти, з якої вони залишилися сам на сам. Помолившись, вони знову посідали в затінку від волуна, і дівчинка незабаром заснула, притулившись голівкою до широких грудей свого захисника. Якийсь час він оберігав її сон. Але природа взяла своє. Протягом трьох днів і трьох ночей він не давав собі відпочинку і ні на хвилину не склепив очей, і от тепер його повіки повільно стулилися, а голова опускалася дедалі нижче і нижче, поки побита сивиною борода не лягла на довгі золоті кучері дівчинки, і вони уже обоє. Поринули в глибокий, безсновидіннів сон. Якби блукачеві пощастило не заснути ще з півгодини, перед його очима постала б дивна картина. Далеко-далеко ген, аж на краю Солончакової пустелі, знялася ледь помітна хмарка куряви. Спочатку майже прозора й зовсім непомітна на такій великій відстані, вона поступово росла вгору й ширшала, поки не перетворилася на густу, чітко окреслену хмару. Ця хмара не переставала збільшуватись, і, нарешті, стало очевидно, що зняла її, рухаючись, безліч живих істот. У родючій місцевості той, хто побачив би цю картину, подумав би, що до нього наближається одне з величезних стад бізонів, які пасуться в преріях. але в цій безводній пустелі таке було просто неможливе. Нарешті Хмара наблизилась до самотньої скелі, на якій спали двоє блукачів, і от крізь куряву почали вимальовуватися. Парусинові халабуди на фургонах, і постаті озброєних вершників загадкове явище виявилось величезним караваном, що просувався на захід, та ще й яким величезним, коли його голова досягла під ніжі гір, хвіст ще ховався за обрієм. Долаючи безмежну рівнину, безладно рухались скриті фургони й вози, чоловіки на конях і пішки, похитуючись під важкою ношею, ішли безліч жінок, дітлахи пленталися поряд з фургонами або визирались під білої парусини. Очевидно, це була не нова партія переселенців, але будь якісь позбавлені пристановища люди. Змушені під тиском обставин шукати собі нового місця. Від цього людського стовпища в прозоре повітря здіймався гомін голосів і гуркіт возів, змішаний із скрипінням коліс і кінським іржанням, і, хоч який гучний був шум, але він не розбудив двох мандрівників, що спали на скелі. В голові колони. Їхало десятків зо два або й більше похмурих і суворих на вигляд вершників, у темному домотканному одязі і озброєних рушницями. Під'їхавши до підніжжя скелі, вони зупинилися, щоб трохи порадитись. Джерела праворуч, брати мої, сказав вершник з гладко поголеним обличчям, з суворою складкою біля рота. Із сивиною в чуприні. Праворуч від сєра Бланко. Отже ми дійдемо до Ріогранде. відгукнувся другий. «Не Бійтеся. Залишатися без води. вигукнув третій. Той, хто зміг видобути її із скелі, не покине свій обраний народ. Амінь, амінь. підхопили всі інші. Вони вже хотіли були рушати далі. Коли один з наймолодших і найзіркіших серед них здивовано скрикнув і показав пальцем угору на нерівну скелю, на її вершечку тріпотів клапоть рожевої тканини, чітко яскраво виділяючись на тлі сірого каміння. Вершники миттю повернули коней назад. І скинули з пліч рушниці, а від каравану до них уже скакало галопом підкріплення. У всіх на устах було слово червоношкірі. Тут не може бути багато індіанців, сказав літній чоловік, очевидно, старший над усіма. Ми проминули плем'я повні. І по цей бік гір інших індіанських племен немає. Брате Стенджерсоне, я піду й подивлюся, що там таке добре? спитав один із вершників. І я, і я. вигукнуло з десяток голосів. Залиште кони унизу. Ми будемо чекати вас тут, сказав старший. Молоді хлопці миттю скочили з коней, припнули їх. І полізли стрімким схилом угору до рожевого клаптя, який викликав у них велику цікавість. Вони лізли швидко й тихо з упевненістю й спритністю досвідчених розвідників. Ті, що були внизу, бачили, як хлопці спочатку перестрибували з прискалку на прискалок, а потім зупинились вгорі, чітко вирізняючись на тлі неба. Юнак, що щинив тривогу, просувався попереду. Раптом ті, які йшли слідом, побачили, що він скинув руками, наче вкрай здивувався, а, приєднавшись до нього, були так само вражені видовищем, що постало перед їхніми очима. На маленькому майданчику, що увінчував голу скелю, височив величезний валун, а біля нього лежав. Неймовірно схудлий чоловік чималий на зріст із довгою бородою. Спокійний вираз поораного зморшками обличчя і рівний подих свідчили про те, що він міцно спить. Поряд з ним умостилася дитина, обхопивши його жилову засмаглу шию круглими білими рученятками і поклавши голову в золотистих кучерях йому на груди. Її рожеві губи розтлилися, відкривши рівний разок сніжно білих зубів. На щоках грала радісна посмішка. Її пухлі білі ніжки в білих шкарпетках із зградних черевичках з блискучими пряжками становили дивний контраст з довгими висохлими ногами її супутника. На краю валуна над цією дивною парою, статечно сиділо три стерв'ятники, які з появою пришельців хрипко, розчаровано заклекотівши, сердито полетіли геть. Видних птахів розбудив сплячих, і вони, розплющивши очі, спантеличено роззирались навколо. Потім чоловік. Важко зіп'явся на ноги і подивився вниз на пустелю, яка була така безлюдна, коли його зморив сон, яку тепер перетинав величезний гурт людей і тварин. На його обличчі з'явився недовірливий вираз, і він провів кістлявою рукою по очах. Мабуть, це й є те, що називають передсмертним маренням, пробурмотів він. Дівчинка стояла поряд з ним, тримаючись за полу його куртки, і мовчки дивилась навколо себе, широко відкритими від подиву очима. Рятівникам швидко вдалося переконати обох нещасних, що їхня поява не омана чуттів. Один з них схопив дівчинку і посадив її собі на плече, а двоє інших підтримували її знеможеного супутника, допомагаючи йому дійти до фургона. Мене звуть Джон Фер'є», – сказав він, я і ця мала, це все, що лишилося від двадцяти однієї душі. Решта померла отам. На півдні. Від спраги й голоду. Це твоя дитина? спитав хтось. Тепер моя різко відказав подорожній. Моя, тому що я врятував її, нікому її не віддам. Від цього дня вона Люсіфер є. А ви ж хто будете? спитав він, з цікавістю поглядаючи на своїх кремезних засмаглих рятівників. Здається, вас тут як листя в лісі. Близько двадцяти тисяч, мовив один з молодиків. Ми переслідувані Божі діти. Обраний народ ангела Морони. Ніколи про такого не чув, сказав подорожній. Як на мене, вас обраних у нього до біса. Не блюзнірствуй, з того, що є святим, Суворо застеріг його співрозмовник. Ми ті, хто вірять у заповіді, накреслені єгипетськими іерогліфами на скрижалях ізбитого із золота, які було вручено святому Джозефу Сміту Пелмайри. Ми прийшли знову, що в штаті Ілінойс, де ми спорудили свій храм, а тепер нам треба знайти порятунок. Від одного оскаженілого безвірника, нехай навіть у серці пустелі. Назва нову, очевидно, Джону Фер'є про щось нагадала. Ага, розумію, сказав він. Ви мормони. Так, ми мормони, в один голос відповіли його супровідники. І куди ви оце йдете? Ми не знаємо. Нас веде десниця Божа. В особі нашого пророка. Зараз ти повинен з'явитися до нього, він скаже, що з тобою робити. На цей час вони вже встигли спуститися з гори, де їх оточила юрба пілігримів, бліді лагідні жінки, міцні веселі дітлахи, занепокоєні чоловіки з суворими очима. Побачивши, в якому жалюгідному стані незнайомий чоловік. І, яка маленька його супутниця вони не змогли стримати вигуків здивування і співчуття, проте їхній супровід, не зупиняючись, вів їх далі, а слідом сунула юрба мормонів, поки вони не опинилися біля фургона, який вирізнявся з поміж інших своїми великими розмірами й ошатністю. В цей фургон. Було запряжено аж шість коней, той час, як в інші, по два або щонайбільше по чотири. Поруч з візником сидів чоловік віком не більше тридцяти років, його велика голова і рішучий вираз обличчя засвідчували, що це ватаг. Він читав грубу книжку в коричневій оправі, Яку відклав у бік, коли юрба наблизилася до фургона і уважно вислухав повідомлення про те, що трапилось. Потім він обернувся до блукачів. Ми візьмемо вас із собою, урочисто мовив він, тільки в тому разі, якщо ви приймете нашу віру. Ми не потерпимо вовків у нашій отарі. Нехай краще ваші кістки білітимуть у цій пустелі, ніж дозволити вам бути тією цяткою гнилизни, яка ж часом зіпсує весь плід. Ви згодні ти з нами на цих умовах? А вже ж я піду з вами на яких завгодно умовах. вигукнув Фер'є так гаряче, що статечна старшина не змогла стримати посмішок. Лише суворе обличчя Ватага не змінило свого виразу. Візьми його до себе, брате Стенджерсона, мовив він, дай йому їсти й пити дитині теж. Доручаю тобі також навчити його нашої святої віри. Але ми надто тут затрималися уперед, уперед на Сіон. На Сіон, на Сіон. закричала юрба. І цей крик хвилею покотився по каравану, перетворившись десь далеко далеко в його кінці на невиразний гомін. Заляскали батуги, зарепіли колеса, великі фургони зрушили з місця, і незабаром увесь караван знову зазміївся пустелею. Старішина, якому було доручено турбуватись про двох приблудків, Відвів їх до свого фургона, де на них уже чекав обід. Ви залишитесь тут, сказав він, за кілька днів ви зміцнієте, і ніколи не забувай, що відтепер і назавжди ти належиш до нашої віри. Так сказав Брігем Янг, а його устами промовляв Джозеф Сміт, тобто сам глас. Божий.